дорослі діти, раді вас усіх зустріти. Запрошуємо зараз усіх дітей, а також дорослих гостей в країну світла і добра. Нас кличе казочка нова. Ви вмощайтесь позручніше і покажемо вам більше. Десь в селі жила дівчина, всіх сердечка полонила. Була чемна, мила, ніжна, якось трошки дивовижна. Вміла гарно фантазувати і казки свої писати. Називали всі казкаркою її, а вона писала мрії всі свої. Казка – це світ чарівний та незвичний. Казка – це диво, сповнене краси. Поринуть в казку – це ж бо так цікаво. Це справді свято, радість для душі. У казці звірі мають мову, дерева розмовляють, мов живі. Добро і зло завжди здолають, тому і люблять казку діти всі. Вітаю вас! Настає дозвільний час! Гей, музики! Гучно грайте! Казку нашу починайте! Де чарівні квіти, трави, де джмелі літають жваво. Біля поля є стежина, на краю її калина. Біля кущик дубок, на чаю і парубок. Вітер його нахиляє, гілочки тонкі ламає. Ніби ожила картина, і до нас прийшов хлопчина. Хто ти, хлопчик? Скажи, і куди крапуєш ти? Я казковий богатир, мене знають, так і звір. Бориславом називають, і мене всі добре знають. Не великим я родився, але спритним залишився. І я добру силу маю, сестру і брата я шукаю. Затужила наша неня, пішов я в світ раненю. Що з та жизнями стало? У яку біду попали? Змій підступний вкрав, полонив, зачарував. Прошу вас, допоможіть і дорогу покажіть. У мене є помічники, гарні, спритні козаки. Вони сильні і сміливі, і в проблемах нас таки. Любі друзі, йдіть сюди, треба нам допомогти, бо калиненьку дівчину треба витягти з біди. Не хвилюйся, хлопче, бой, станемо тобі в нагоді. Щоб змія подолати, треба нам козацьку силу мати. А хто такі козаки? Козак – це чесна хмільнова людина, найдорожча йому – батьківщина. Козак – слабкому захисник, цінити побратимів звик. Козак – усім народам і лицарською нагоду. Козак – завжди порадь за волю і за народу добру долю. А які ж випробування туди можна прийти, щоб козацьку силу відповідь знайти? Ось рушник, що вирішила мати, щоб дітей дорогу проведжати. Матуся вирішила йому на щастя й долю, а й вони потрапили в неволю. Дивлюся зараз на рушник, що мати вишивала, і раптом білі серце зникне, тепло-тепло стало. Борислав, не сумуй, давай далі купувати. Разом брати і сестру будемо їх шукати. Я знаю, долі там тебе, і нам дороги не знайти. Бачиш, лежить голова, вона незвичайна. Хоч і зброя не легка, але дуже файна. Треба нею покружляти і такі слова сказати. Голово, допоможи, нам дорогу покажи. Голово, допоможи нам
скажи, Бугабо, допоможи нам, дорогу покажи, Бугабо, допоможи нам. Мене називають квіточка маленька, та я всім скажу, що це моє ім'я. Кого звуть Оксанка, Настя чи Оленка, та квіточкою буду я. Про все, що я бачу, зможу заспівати, така незвичайна пісенька моя. У цілому світі кожен буде знати, що квіточка маленька. Він стоїть, бо добре знає, що калину захищає. Ми калину дозвільні, і носимо забирі, і дубочок дозвільні, і нам гадість принесли. Дякую вам, квіточки, де конебі зірочки, викрашаєте дорогу, ведете до перемоги. Десь на лузі, є дубок, то мій братик Коробок. А калиненька краса, моя мила сестра. Так, погляньте, а лобок, наче юний парубок. Може полити калина, як та гарна дівчина. Листя бідні похилили, ягідки свої зранили. Треба їх розчеклувати і січори миттю зняти. Змій, віночок гарний крав, дочки і все розкидав. Ви віночок ти зберіть, на калину одягніть. Оживе тоді калина. Всі врятували.
Чула я, що мого брата можна оживити. Треба ласкою і маминим теплом спалити. Щоб дітей рішикувати, треба маму полукати. Вона прийде раз до нас, допоможе в добрий час. Мама знає, що сказати, як нам чари подавати. Мама пісні заспіває, разом все навкруг засяє. Буду молитися, щоб Бог вивів. Своїх дітей я міцно обіймаю. Для мене найкраще – наша сім'я, летишні куточки хата. Це мама, сестричка, братик і я, сьогодні і дуже багато. У кожного народу є святині. Святині є і в рідній Україні. Батьки, шляхка, материнська пісня, лужини на базах, бачись. Збучені ночі, червона калина, і хліб український – наша святиня. Вони – наша спадщина, наш оберіг. Вони – наша обіця, безлюдний світ. А я дівчинка малина, Україна полюненька, край батальський батько мій, любе серце дорогий, мене стрічка у косички, пані квітини з петлички. Зір водичка в підерзі, Україніка у серці. Через річку, через поле, я піду по стежки в голе. І з Марійки заспіваю, як я землю кохаю. Хай почує спільні пташка, і за мене ваша, і усі карпатські села, бо щаслива я весела. Хай з кожним днем міцніє Україна, своє коріння діти збережіть. Хай в серці кожної дитини солодкі на пісні зазвучить. Ми, українці, велика родина, мова і пісня у нас солодкіна. Квітне в садочку червона калина. Рідна трилярна всій Україна! Музика.